Польське телебачення представляє. Фільм со страшною назвою. Частка сьомая. Сценарист Єжи Немчук. Композитор Ян Поспішальський. Режисер Олешек Галыш. У фільмі виступають Спадар Ліхтар, Тока, Пінек і Хоболт, Мамуна, Татун і Дві Хляпи. Нема його. Пішов. Кого нема? Спадара Ліхтара. Добрий день, Сонійка. Йон же чекав. А ось і йон. Де? А гэта што? Чаго вы лазіце па госцю? Заходзьце, калі ласка. Я б не хацеў вам замінаць. Мне патрэбна парада дзядка лесавіка ў сямейнай справе. У вас праблемы ў сям'і? Не, хоть я б хотел иметь проблемы, иметь семью. Я чув, что треба починать от жонки. Дык наво что вам дядок? Ты чув? Починаем шукать жонку для спадара Ліхтара. Вам застанется только сказать так. В відповідній моменті повідять так. Так, так. Не тепер. Адкуль узяць жонку ў нашай глушы? Ахляпа. Якое прыгожае імя. Я закахаўся. Але хляпы ёсць дзве? Ажно дзве? Якая розніца? Яны вельмі падобныя. Адчапіцеся ад госця. Хляпы. Гей, хляпы! Цікава, якія яны жонкі? Ну, наприклад, плачуть. Ти думаєш, що її укусив собака або нагу звіхнула? А їй сумна. Наадварот, плаче з радості. Немагчима? А як познати, що їй сумна? Яна сміється? Так само плаче. Чаму ви думаєте, що нікому не сподобаєтеся? Ён хіба буде з копытамі? Я ведаю парнакапытную особу. Вельмі парадачную.
Яка пригожа лямпа. Чудовна. Гета наш гость, спадар, ліхтар. А гета наші сусідочки, сестри Хляпи. Добрий день. Нам вельми приємно. А чому ви, паненки, стоїте в лужі? Нічого страшного. Нещо розлілося. Може, відро протікає? Я зараз витру. О, і тут тече. Може, пересядьте, паненки, каб ножик не замочить? Гэта ж мы з вады, самага дна. А, ясна. І мяне жыццё не песціць. Балота. І што? Нічога размаўляюць. Гэта не лічыцца. Ён мусіць папрасіць рукі. Адкуль ты ведаеш? Ты быў жанаты. Як захачу, то буду. Вячэра. Я вибрав. Поженюся з той, яка й сказала, якая пригожая лямпа. А ви пам'ятаєте, которая гэта з них? Не надто. Яны настільки подобные. Відать, тому кажуть про сляпое кохання. Милость єсть сліпа. Спадар ліхтар, нічого не бачно. Як думаєш, їх сужонство буде щасливим? А мені снилося, чи ти нешта питалася? Питалася. Ці сужонство Хляпи со спадаром Ліхтаром буде щасливим? І що я отказав? Спадару Ліхтару настільки сподобалися Хляпи, що ён не ведав, которую вибрати. Так мало засталося до повного щастя. Бракувало невеле. Пераклад Эльвіра Сянкевіч. Читали Симон Деруся.